Ну, давайте привідкриємо насправді, що команда Трампа готувала. Я впевнений, що він озвучив в переговорах з Меркель. Перше і головне для них була і є економіка, раз. І питання НАТО, насамперед, внесок Німеччини і інших країн, власне, в обороноздатність і альянсу, і з своєї економіки. На цьому були сконцентровані питання. З чим приїхала пані Меркель, і точно вона про це говорила? З БМВ, заводом і 750 тисяч робочих місць в Сполучених Штатах, створено німецьким капіталом і німецькими роботодавцями. Про це говорили вони точно, два світових лідери. Про економіку, про відсотки, про збут продукції, власне, про те, що цікавить кожного виборця. І в Німеччині, де цього року, до речі, вибори у пані Меркель. У пана Трампа вони пройшли, у нього більш довга перспектива і більш жорстка позиція. Але я повернувся б до наших національних інтересів. Нам важлива зустріч з президентом Трампом. Нашому президенту, нашим лідерам треба їхати туди з нашими аргументами. І пан Тарас озвучив, я б нагадав, найважливіше зараз для національної безпеки. Насправді, за блокадою і цими іншими речами ми не звертаємо увагу на дуже небезпечний розвиток подій на тимчасово окупованих територіях. І я маю на увазі не тільки видачу паспортів, а реальну підготовку і до референдуму так званого незаконного, і до інших речей, які відбулися тиждень тому в Абхазії, такі самі незаконні вибори за такими самими нікими невизнаними паспортами. Насправді для нас тимчасово окуповані території і позиція штатів зараз потрібні, щоб санкції щодо Росії були більш жорсткими. З усією повагою до БМВ і до Крайслера, і до всіх інших американських і німецьких корпорацій. Потрібна міжнародна коаліція більш жорстка, ніж Мінські угоди, не допустити розвитку подій ані за придністровським сценарієм, а не за абхазьким, або ще якимось гіршим. Тому я вернувся б до головного. Позиція і Трампа, і Меркель в цьому році нам важливо, щоб підтримали все ж таки санкції.